їхня справа – боронити державу, їхня – лікувати душі. Христос страждає, боронити державу. Вони орудують смертельною зброєю. Вони проповідують Слово Боже. Говоримо всі, з усієї душі, з усієї мислі нашої промовимо. Капеланство було відоме ще з середньовіччя. Згадки про військових священиків є у літописах Київської Русі, зокрема в повісті «Времяних літ». Були капелани у військових гарнізонах козацької доби. У новітній історії України про капеланів заговорили під час подій на Євромайдані 2014 року. Після початку російської збройної агресії на сході країни військові священики з'явилися у Збройних силах. Хто вони, сучасні капелани, та яка їхня функція у зоні проведення антитерористичної операції – про все по черзі. Вони мають різний життєвий шлях, вік та уподобання, та об'єднує їх єдине – служіння Богу. Отець Антоній та ієромонах Віталій – чоловіки приїхали в зону АТО із Кам'янця-Подільського. Їхній шлях як священиків розпочався досить давно. Шлях мій, як би сказати, до священства, в загальному найперше до монашого покликання, якби розпочався так вже більш усвідомлено після армії. Вже я також служив в армії в свій час. Ось, і після армії вже... Ну, який ще період працював, там рік-два роки, десь біля двох років, ось, і пізніше вже пішов безпосередньо в монастир. Це буде з рік 1998 рік, коли прийшов в монастир. Ще починаючи із своєї першої парафії на Чернігові, що також допомагав ще військовим, ще не було цієї війни, звичайно. Також ми ходили в військові частини, де проводили з ними зустрічі з військовими. Шлях мій якраз почався дуже дивно, якось незвичайно до священства, бо я ніколи не думав, що я буду священником. Я служив війську 1984-1986 рік, і мені в армії тоді приснилося, що я священик і служу у літургію. От. І ніколи я не думав, що я буду священником, коли я прийшов з війська. Я зустрів настоятеля нашої церкви вдома в себе, і він мені сказав, що ти будеш священником. Я кажу, отче Петре, я не буду священником, тому що я про це ніколи не думав. Ну, це були пророчі слова під дію Святого Духа, напевно, сказав, ти будеш священником. От, і через деякий час, десь через два роки або три, через два роки сказали, що Івано-Франківську відкриває духовну семінарію Греко-католицька церква. І я так, якось, скажімо, спонтанно, чисто, але це знову не було чисто моє якесь таке бажання, але так діяв Святий Дух. От і молитви, напевно, тих людей, які молилися колись за мене, чи за покликання до священства, я опинився в семінарії. Через духовне покликання чоловіки вирушили на схід, аби там проповідувати Слово Боже та підтримати українських військових. Отець Антоній каже, давно мріяв потрапити на Донбас. Думав і мріяв давно вже, щоб поїхати, бо багато священників наших їдуть сюди, на схід, капеланами. От. Але якось в мене не виходило. Отець Віталій мені запропонував, каже, може, поїдемо разом. Я з радістю відгукнувся і дякую отцеві, що він мені допоміг в цьому. Та запевняє, жодного разу не жалкував про свій вибір. Ми коли сюди приїхали, ми побачили, що дуже добре, що ми тут є. Побачили потребу військових в тому, щоб ми якраз провадили цю духовну таку справу, наше покликання у тому місті, де ми опинилися тут, на цьому, власне, якраз на цій базі, от у цих місцях, де ми були. І бачимо величезну потребу наших людей, щоб впроваджувати молитву їхнє повсякденне життя, щоб вони постійно молилися. І, власне, тому і військове капеланство, бо це є епіцентр зараз всіх подій в нас в Україні. Ми, капелани, ми не беремо руки зброю. Ми проводимо духовний провід нашої армії. Молимося разом з ними. Стараємося їх спонукати до того, що вони молилися. Навіть молилися за своїх ворогів, бо коли будемо молитися за ворогів, Бог допоможе, що ми із без зброї можемо їх перемогти. От ворог може просто здатися. На запитання, чому священнослужителі долучились до війни в Україні, відповідають чітко і ясно. Церква повніє, думаю, кожен з нас переконаний є, не то, що переконаний, але знає і вірить в те, що ми захищаємо свою державу, свої сім'ї, своїх ближніх, ось, свої родини. І тому
ми нікого не завойовуємо і властиво, що ми тільки стоїмо на захисті. На сході країни служать люди, котрі сповідують різні конфесії. Для капеланів це не має значення. Перш за все, вони священики. Ми приймаємо всіх, та як Христос приймав. Хто до нас приходить на молитву, у нас немає ніякого поділу. Кожну людину ми приймаємо, бо Бог нас приймає таким, яким ми є, і ми повинні приймати ближнього свого таким, яким він є. Тому що, власне, конфесійність – це є недолік нас всіх, недолік духовний. От, а ми повинні об'єднатися, особливо в цей час, об'єднатися різні конфесії, але Бог один. Військовослужбовці не часто проте відвідують капеланів. Атовці зізнаються, тут, на війні, просто необхідно вірити. Людині хочеться в щось вірити, там, ну, крім того, що потрібно захищати свою землю, свою сім'ю, свою країну. Ще потрібно щось, ну, духовне. Та я кожного ранку в Широкино, там, де бойові дії, там, де стріляють, кожного ранку просипаюсь, я відкриваю очі і кажу: «Боже, ти мені дав пережити цю ніч. Я не залишився під обломками цього будинку, мої побратими живі, для мене починається новий день, збережи мене». Капелан морально піднімає дух людей, морально вертає, і, ну, так же і вертає же рідня, і земля, і то все, коли ти з рідними поговориш, і тому подобне, звісно, воно все. Ну, капелан дуже велику роль грає в цій війні. Мені кажеться, без капеланів дуже важко би було. Свобода полягає не в тому, щоб все робити, що ти хочеш. Навіть не матеріальних якихось тільки благ. Свобода в тому, щоб ти відчув, що ти є дитина Божа, що ти можеш себе реалізувати на своїй рідній землі. Чому дитина вчиться на своїй рідній землі?